Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народися. Ці юні кременчужани опинилися на лікарняних ліжках напередодні новорічних або різдвяних свят. Та повірити в дива, 6 січня їх змусив міський голова Віталій Малицький разом з учасниками вертепу, які завітали до лікувального закладу з різдвяною виставою та солодкими подарунками. Цей день народився Ісус Христос – це таке свято, яке святкують всі християни по всій землі. І ми будемо з вами також святкувати. Сьогодні, коли повернетесь до своїх палат, подивіться на небо. Зійде зірочка, от, значить, Ісус народився, знову добро відроджується, що знову в нас все буде добре. Всі, хто поруч з вами зараз, ваші батьки, працівники медичні, які тут працюють, вони всі бажають вам якнайскорішого одужання, щоб ви повернулися на старий новий рік додому. Справжній дух Різдва витав в дитячій лікарні. Діти щедрували, усі разом співали пісень, загадували бажання та отримували солодкі подарунки. Вийди, вийди, господаря, подивися на кошару, там овечки покотились, а ярмички народились. На скрипочці граю, усі вас веселяю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте. Артем опинився в лікарні напередодні Різдва. Зізнається, через те, що переїв солодощів. Серед його різдвяних бажань – якнайшвидше одужати та отримати новенький телефон. Мені дуже подобалось, коли діти калідували, щедрували, розказували про цю зірку, то, що ночі на небі після... перед Новим годом сіяє зірка, і можна загадати бажання. Я, наприклад, загадав бажання, як-то, телефон новий хочеться. Я сьогодні дуже рада, що прийшов сам мер, нас поздравив, подарив подарки. Сьогодні Різдво, хоч рука поломана, але все одно дуже рада. В різдвяні свята на стаціонарному лікуванні міській дитячій лікарні знаходилось 102 дитини, які отримали теплі привітання та незабутні враження. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.